стало. Так, справді, відчувається, що вже скоро зима. Треба хочіше йти вибирати собі теплі речі. Я знаю куди. Треба в експоцентр, ми там точно щось знайдемо. Ходімо. Вибір. Доброго дня! У вас такий великий вибір шуб. Допоможіть вибрати. Ми прибули до вас із славного міста Івано-Франківська. Я представляю дизайн-студію Марії Павліни Волосовської, котру фірми «Письменниця». Ми привезли різні шуби. В основному оновили на 70% асортимент. Шуби у нас із іспанського мутона, термін носки якого більше 12 років. Є у нас частково дитячі шуби із кусків ірландського мутонка. Це овчина, колишня цигейка, термін носки якого більше 16 років. Ми привезли шуби із румунського каракуля, із молдавського каракуля. Як ви знаєте, термін носки каракуля більше 12 років. Є у нас великий вибір шуби із справжнього бобра. Канадський полірований бобер, це рахується король хутра, термін носки його більше 16 років. Це означає, що шуба повинна служити людині 16 зимових сезонів. Є у нас норка. Норка є і скандинавська, є норка канадка і в основному вітчизняна норка. Ціни у нас різні, на різного покупця. Куски каракуля, куски нутрії від 3,5 тисяч гривень. Я взагалі люблю моду, мене зацікавила дизайнер Марія Волосовська. Розкажіть про її дизайн-студію. Марія Павлівна Волосовська, вона отримала статус декутюрьє в 90-му році у Швейцарії, статус княгині хутра. Вона зробила переворот у хутровій промисловості, вона одна з перших почала стрижти нутрію і цигейку. Відповідно, ця людина, як кажуть у нас на Західній Україні, має дар від Бога. В неї моделі неповторні. Більше 126 видів у нас і моделей різних шуб. Свої шуби ми представляємо не тільки на Буковелі, не тільки в Івано-Франківську, а і в Києві, у Польщі, в Арабських Еміратах під егідою нашого консула. Наші шуби далеко знають за границею, особливо в Англії, в Канаді, в Аргентині. І наші шуби, коли ми представляли і Італію, і Грецію в Арабських Еміратах, наші шуби не поступаються і якістю, і моделями. Тим більше, що шуби розраховані на наші морози, витримують до мінус 35 градусів. Фасон сільва. Ірландський мутон, розшитий каракульчою. 7-8 рукава, довжина 95 см, під пояс для ділових жінок. Різний колір є. Колір медовий, колір коньячний, колір екрі і димчастий. Усі часи не тільки в Росії, а й на Україні королем хутра був бобер. Термін носки бобра по ГОСТах ще СССР, їх ніхто не міняв. І по ГОСТах України термін носки бобра 16 зимових сезонів. Стрижений бобер, товщина міздри дуже велика, відповідно дає можливість проносити це хутро 16 сезонів. Шуби оброблені від молі. Особливого піклування не потребують. Бобер – це тварина, яка купається в воді, вона не боїться води. Прийшла в кімнату, зняла шубку, стряхнула, розложила горизонтально, щоб не деформувати хутро. Воно висохло, аж тоді на плечики. У літній період ні в якому разі не в целофан. Хутро повинно дихати, як тіло людини. Після сезону почистила його звичайною щіткою,
пошила спеціальний чехол, бажано із льняної тканини, з ситцевої тканини, і повісила в шкаф. Новий фасон. Фасон осінь 2014 року. Це зимовий варіант, як хутро закупляємо на міжнародних хутрових аукціонах. Норкова шуба – мрія кожної дівчини, мабуть, нею цікавляться найчастіше. Назвіть мені, будь ласка, жінку, яка не любить норку і брильянти. Таких нема. Норка Нафа. Товщина міздри – 1,5 мікрона. На виробі шкіри формуються по ширині. По хребту розрізається шкіра, відповідно шиється шуба. Довжина шуби – 1,10 м. Стойка. Термін носки такої шуби – 12 років. Коли звичайну норку ми носимо 8-10 років. Не забули ми і за нашу сильну половину. Шиємо стрижену норку і стриженого бобра для мужчин. В основному пальта, курточки. Курточки на замку, на самих бойких місцях, розшиті лайковою шкірою. Отака курточка може послужити до 16 років. Це канадський полірований бобер. І для наших підлітків. Ісландський мутон, капюшон, полушубок і вишито орнаментом. Орнамент може бути різний. Зараз дуже актуально в національних кольорах. Полушубок – соняшник, полушубок – пролісок. А можете щось запропонувати на більш теплу погоду, коли ще немає морозів? На демісезонну погоду від плюс 5 до мінус 5 ми шиємо костюми із кролика, трафарет кролика і стрижена нутрія. Оця курточка. Трафарет кролика і стрижена нутрія. У добавок може бути спідниця на запах. Термін носки кроля – 5 років, термін носки стриженої нутрії – 5 років. Відповідно, дизайнер по експлуатації хутра скомплектував. Фасон піджака Емілія. Румунський каракуль, завиток румунського каракуля, дуже гарний рельєф. Стойка комір оторочена скандинавською норкою. Скандинавська норка дуже плотна. А у вас є хутряні жилетки? Завжди про таку мріяла. Цього сезону 2014 року залишається одним із актуальних жилет із натурального хутра. Особливо жовтої лисиці. Термін носки лисички – 8 років. Но на самих бойких місцях її розшивають шкірою. Тут є кишені, вона зроблена по боках на шнурівці, може бути стойка, може бути звичайний комір. Розкрийте кілька секретів, як доглядати за хутром. Чорне хутро в основному чиститься побутовим бензином, який є в господарських магазинах. На губку взяла, вичистила і бензин видихується, а хутро чисте. Дуже добре чиститься іменно оцетом, 9% оцетом. На літр води 3 ложки столові оцету, 1 ложку гали і губкою освіжила повністю. Щоб освіжити, обновити каракуль, термін носки його 16 років. І він втрачає блиск. Значить, 4-5 сезонів поносила і масло грецького оріха на губку і змастила проти шерсті. Освіжила повністю. Це то саме означає, що ми після ванни наносимо на обличчя креми. Відповідно, ми збільшуємо термін носки, тому що масло грецького оріха, воно пропитує повністю міздру і надає її еластичності і прочності. Ще одне запитання, де вас можна знайти? У нас магазини є в Івано-Франківську, у Києві, у Львові. Відкрили 2 магазини, як не дивно, у Польщі. Тому що купівельна спроможність поляків
вище, як зараз українців. Але ми в основному працюємо на вітчизняний ринок. Ми повинні одягати наших дітей, наших мужчин і наших жінок. Наші хутро не поступаються заграничним. Краса, боже, просто не могла відірвати очей, як кожна дівчина люблю все блискуче. Розкажіть, будь ласка, які види самоцвітів у вас є? Вони зібрані, напевно, зі всього світу. Агати, вони всюди і збираються зі всього світу. Тут у нас є і класичні вироби, авторські роботи. Мастер вкладував душу під кожні буси. Є у нас комплектик, сережки. Колечка в нас немає, в магазині у нас є. Є вироби срібла з натуральними камішками, браслетики. Може бути молодіжний варіант, може бути класичний. Жінкам на повну руку, допустимо, дуже важко знайти. Ми можемо, у нас є такі, що для взрослих жінок. Колончики дуже молодіжні варіанти. Взрослі. Мінерали і самоцвіти, вони представлені майже в повному асортименті. Є і дорогі, які зустрічаються дуже рідко. Є такі, що повсякчас, допустим, агати, яшму, їх дуже багато різновидностей. І сама красота камня, от ми закупляємо по красоті камня. Якщо камінь справді дуже гарний, він, неважно, де він виріс, на якій землі, він попадає до наших. Дорогих у нас є ще раїти, серафініт, от, турмалінчики, малахітик натуральний. Які найбільше популярності користуються? Агати, вони чогось більше всього притягують людей. От тут вони, бачите, вони різноманітні, вони сині, чорні, зелені, жовті. Тут дуже велика гама агатів. Сердоліки популярні, вони являються і лікувальними заодно камнями. Ну, вони всі лікувальні, у них є і лікувальні свойства, і магічні свойства. А що взагалі камені можуть лікувати? Ну, практично всі органи. І зір, і нервну систему, і костну систему, і алкоголізм, і наркоманію. Все, і руки, ноги, почки, ну всі органи практично. І якщо у вас щось не в порядку з організмом, ви прийдете і кажуть, що не ви вибираєте камінь, а він вас вибирає. Ви потягнетесь саме до того, який він вам потрібен. Протипоказання – це ваше внутрішнє. Ви на той камінь, що не підходив, ви на нього не подивитеся і не вдінете. Якщо ви вдінете, він вас буде душити, він вам буде мішати. По гороскопу теж я не дуже раджу підбирати камні, тому що буває, що по гороскопу він підходить, а ви категорично його не хочете. Вам не можна того камня брати. Лікувальні будь-які можуть бути прикраси, там, чи браслети, чи намисто. Бажано його носити, буває, що треба кольцо на указательний палець. Ну, але це саме хороше воздействие, яке робить цей камінь. Можна він по-любому, можна цей камінь от, друзу взяти, приложити до больного місця, він десь знімати. Магічні властивості, які мають? Магічні. Ну, знайти другу половинку в житті.
привабити гроші, знайти роботу, яка б вам справді допомогла стати на ноги, щоб вас увлікала ця робота. Знайти другу половинку, от, допустимо, розовий кварц. От розовий кварц, він допомагає знайти другу половинку, саме ту, але не вернути кохання назад. Саме знайти ту людину, яка вам потрібна для життя. Малахіт, крім того, що він дуже очищаючі свойства має, він чистий організм, ще вважається, що красивим жінкам його не можна носити, тому що він провоцирує чоловіків. Чоловіки, бачать жінку в малахіті, вони з ума сходять. Срібло в нас 925-ї проби, під кожній сережечці є колечко. Ну, це теж, у нас нема просто срібла, у нас є з натуральними каміннями. А чи є у вас сувеніри з натурального каміння? Сувеніри в нас є на магазині. Вироби з онікса, з яшми, жореда, ступки, черепашки всякі, да. Тарілки, телефон є, ну, такі сувеніри цікаві, які теж в квартирі енергетику стабілізують, їх треба поставити в определене місце, щоб все склалося. Де, окрім виставки, вас можна знайти у Вінниці? У нас на Вишенькі магазинчик є, Келицька 60, зупинка 600 річ, на дорогу п'ятиэтажечка стоїть, написано «Самоцвіти». І Варшава, коло 45-го заводу, супермаркет, там на садільчик. Так що, заходьте.